7 місяців на підготовку, $1 мільйон і величезна мрія. Ресторатор з Туреччини Керім 2 місяці тому відкрив в Україні ресторан, де готують традиційні турецькі страви. Усі страви тут готують 11 кращих кухарів з Туреччини за сімейними рецептами. Наша Тетяна Солій дізнавалася рецепт успішної страви і найсмачніших в Україні донер-кебабів від ресторатора з майже 25-річним досвідом. Маленький затишний турецький ресторанчик у самому серці української столиці. Як і годиться в Туреччині, гостей тут зустрічають, наче близьких родичів. На порозі нас вже чекає власник оттомана Керім. Кілька кроків всередину, і ми вже в Туреччині. Традиційні дерев'яні столики, лампи і розписний посуд. Все майже так само, як було у першому ресторані, який Керім відкрив у себе на батьківщині 25 років тому. Тепер у нього таких 7, і в кожен з них Керім вклав свою душу. Але ресторан у Києві для Керіма особливий. Каже, відкрити його тут була його мрія. Це була моя мечта – відкрити свій ресторан із України. Поэтому я очень долго искал хорошее помещение. Некоторые турецкие рестораны есть и здесь, в городе Киеве. Вот наш ресторан, который мы открыли месяц-два назад, это не мы говорим, но турецкие люди говорят, это лучший турецкий ресторан Украины. Турецький суп із чечевиці, мерджимек, піта, лахмаджун і риба. Кожну страву в ресторані Керіма готують так само, як це робила ще його бабуся з Криту. Запевняє, таких донер-кебабів не готують більше ніде. У нас все очень безумно вкусно, поэтому сказать, вот это вкусно, чем другое блюдо, это очень трудно. Поэтому, что вы хотите попробовать в нашем ресторане, все безумно вкусные блюда. Все блюда, которые мы здесь приготовим внутри нашего ресторана, это наш семейный рецепт. Например, есть традиционное блюдо, международное название шаурма. У нас это название донер. Із Туреччини до Києва Керім привіз не лише унікальні сімейні рецепти, але й кухарів, людей, яким довіряє на 100%. Розповідає, на його кухні не один шеф-кухар, а цілих 11. Если хотите получить оригинальный вкус, если хотите каждый день высокий уровень стандарт блюда, повар всегда очень важно. Поэтому мы принимали решение перевести наши все повара из Турции. У нас 11 шеф-поваров есть. Смачно готувати – це у них сімейне, жартує Керім. Першу страву, пригадує, він приготував у 7 років. Це були котлетки для батька. А віднедавна ресторатор із Туреччини закохався і в українську кухню. І улюблена його страва – це, звичайно ж, борщ. Очень люблю борщ. І традиційний український борщ, каже Керім, неодмінно з'явиться у меню його київського ресторану, а поки показує нам святая святих свого ресторану – кухню. У печі тут готують піту і лахмаджун. На смак трохи нагадує піцу. Тут випікають лаваш для найсмачніших в Україні донер-кебабів. Увесь секрет в особливому соусі для м'яса. Вот это наш великий донер-кебаб. Это мясо, телятина. Когда мы открываем мясо, мы открываем очень тонкий. Когда мы тонко открываем, у нас есть специальный свой секретный рецепт сос, который мы поставим, и мясо лежит внутри этого соуса 36 часов. После этого, поэтому такой результат получается. З моменту відкриття не минуло і 2 місяців, а у його ресторану вже з'явилися постійні клієнти. І в цьому, каже Керім, і є секрет успіху у будь-якій справі. Треба просто любити людей і любити те, що ти робиш. Тетяна Солій, Максим Кондратенко, Заман, АТР.